липня 2020 року, і природа нас не перестає дивувати. Сьогоднішнього дня вже падав град, він падав двічі, вже заливало дощами, а ось тепер ми отримали веселку. Дивіться, яка краса. Вона таки повна, просто я не можу зараз ви це бачити. Це яка краса. І повітря таке дуже-дуже свіже зараз. Після дощу. Вчора були канонади блискавок в тому місці, якраз де вона починається. Це я вже опублікую відео завтра. То просто відео неймовірне. Я зробив навіть уповільнив блискавки, щоб можна було повністю побачити. Ой, там вже трошки зникає, бачите?